200 людей для будь-якого комунального чиновника і годиною розказують про те, які є гарні. Прозорість, на мою думку, більш потрібна там, де є процеси прийняття рішень, які цікаві тим, хто йде туди, щоб там вирвати собі в кишені. І ось тут я бачу дві речі, які потрібно, на мою думку, контролювати активно. Це бюджет і земля. От про бюджет міста взагалі ми нічого не знаємо. Бюджетне законодавство, в принципі, дозволяє можливість широко контролювати процес і надходження коштів, і витрачання коштів. Єдиним механізмом, як це зробити, я бачу тільки сайт. Якщо порівнювати сайти міської ради Рівного, Вінниці, Львова, наприклад, в нас це просто якась яма, куди все скидають, і там є розділ новини управлінь, тобто ти туди вліз, і тебе тижні немає, бо там нереально нічого знайти. Тобто перше, це потрібно структуризувати сайт міської ради. В кожному управлінні свої сайти, сайт міста окремий, дозвільні процедури окремі. Місто має один нормальний мати сайт, дружній до користувача. Та інформація, яка мені цікава і яка дозволяє контролювати. Там має бути, як на мою думку, цілий розділ, який стосується бюджету. Щоб ми бачили, як заходять гроші в місто і куди вони витрачаються. Вплоть до того, я не знаю, це вже може там хотілка дуже велика, але всі платіжки, які на більшу якусь суму, мають бути показані. От за тиждень. Яким чином витрачалися кошти міського бюджету за тиждень? Хто захотів, зайшов, подивився. Куди, кому, якраз скільки грошей пішло. Друге питання, яке цікаво тим, хто прийшов туди рвати в свої кишені, це земля. Навіть якщо нас пустять, друзі, на сесію міської ради, ну і що? На земельних питаннях, як правило, вже журналістів немає. Якщо це не садоводи, і вони нікому не цікаво. Да? Тобто це всі голосують в режимі «да-да-да-да», а хто? От така хотілка, якби, я сам сидів на сесії міської ради по тих заправках, потім вони голосують за рішення по землі, а ти навіть не знаєш, де це земельна ділянка. Сьогодні ж, я можу помилятися, але технічно є можливість створити карту міста і наносити туди проекти рішень, які готуються до прийняття. Тому що, за що я на сайт міської ради подивився список рішень, які надійшли у квітні? 300 штук. І як мені там щось зрозуміти? Да? Тобто, чи можна ці рішення, наприклад, прив'язувати якось до карти, от як там інфомісто чи інші проекти, щоб я міг подивитися, ось це в центрі міста земельна ділянка, от такі рішення були до того, це ж не складно. І вони на комісії, наскільки я розумію, депутати все це роблять. Вони беруть рішення, мають карту і дивляться, які де цікаві ділянки. Просто нас туди не запрошують і не хочуть бачити. Але навіть якщо ми прийдемо на сесію міської ради, які активісти, на комісію, що ми там побачимо? Ми там просидимо, почуємо як статисти, один-два рази це всім втратить інтерес. Тобто, а коли ми будемо йти туди підготовлені і мати якусь мету, тоді воно буде, на мою думку, більш зрозуміліше. Тому, чи можна так організувати, щоб проекти рішень, які стосуються земельних питань, наносились точково на карту міста Рівного? Це такий як варіант. Да? І останнє, що я хотів звернути увагу, це дійсно питання використання чиновниками робочого часу. Я постійно дивуюсь, що в п'ятницю в 16:00 там вже нікого немає. Має бути робочий день до 16. Як це так? До 16. Чи можна взагалі зробити, щоб всі чиновники, які працюють за міський бюджет, за мої гроші, працювали якось одночасно? Щоб я знав, що вони всі відкриваються в 8:30 і закриваються в 18:00. Там в обід з 12, там з часу. Відповідно, не встиг туди. Це ж проста річ, яку можна достатньо просто зробити. Дякую.